Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Війна завершиться тоді, коли Крим буде повернутий під контроль України. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час парламентського саміту Кримської платформи. Водночас тема повернення Криму не лунає у переговорному процесі. Тож, яке місце посідає Крим у перемовинах, як це може вплинути на його долю і чи може закінчитися війна без повернення півострова під контроль України? Про все це слухайте сьогодні у нашій програмі. Тема дня. 24 листопада у столиці Швеції Стокгольмі відбувся 4-й парламентський саміт Кримської платформи. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук заявив, що Київ готовий до змістовних переговорів після закінчення війни з Росією, зокрема на рівні глав держав. Водночас, за словами Стефанчука, для України є певні червоні лінії, які ніхто не має права перетнути. Спікер підкреслив, що це стосується правового визнання російської окупації українських територій, обмежень щодо сил оборони України та права України обирати своїх майбутніх союзників. Нагадаємо, що оприлюднений у ЗМІ мирний план США із 28 пунктів передбачає визнання Криму, Донеччини та Луганщини де-факто російськими, а Херсонщина та Запоріжжя заморожені на лінії зіткнення. Згідно з цим планом, частина території стає демілітаризованою буферною зоною під де-факто російським контролем. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Згодом у ЗМІ з'явилася інформація, що від початкових 28 пунктів залишилося 19. При цьому не повідомляється, які пункти були виключені, а які змінені. Також були опубліковані пропозиції, сформульовані лідерами ЄС. Вони ґрунтуються на плані з 28 пунктів, але багато в чому вони змінені. Зокрема, цей план передбачає, що переговори про території мають розпочинатися з поточної лінії зіткнення. В Кремлі заявили, що отримали останні версії мирного плану, але серйозного обговорення щодо цього з американською стороною ще не було. У Міністерстві закордонних справ Росії зазначили, що вітають американські зусилля з пошуку мирного врегулювання, але наголосили, що поступок щодо цього з боку Москви не буде. І далі докладніше про це будемо говорити з гостями нашої сьогоднішньої програми. І першим до нас долучається пан Володимир Фесенко, політолог і політичний консультант. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. На вашу думку, те, що наразі відомо про тему Криму в межах мирного плану, як я вже зазначила, що передбачає визнання Криму, а також інших окупованих територій Донеччини і Луганщини, зокрема, це стосується де-факто російськими. До яких наслідків це може призвести і що це означає взагалі? Що стосується територіальних питань, зокрема теми визнання Криму неукраїнським, для України це табу. От ви цитували те, що сказав Стефанчук. Стефанчук не є учасником переговорів, але він озвучив офіційну позицію України, наші червоні лінії. Територіальному питанню ми не будемо йти на визнання жодної окупованої і анексованої української території, анексованої Росією. Тому і ми не будемо наполягати, щоб і наші партнери це не робили. Наскільки я розумію, після переговорів в Женеві ця тема не є частиною оновленого плану. Це питання відкладено, воно є предметом подальших дискусій. Моя особиста точка зору, в цьому питанні неможливий навіть теоретичний компроміс. У нас абсолютно протилежна позиція з Росією. Те, що пропонують американці, вони бачать, що це компроміс, визнання де-факто. До речі, нагадаю, в квітні, коли був ще мирний план з 22 пунктів, тоді йшлося про юридичне визнання Криму. До речі, це теж такий момент, на який я хотіла звернути увагу. Тобто тут говориться саме про те, що фактично визнання, а не юридично, так як про це говорилося раніше. Ми пам'ятаємо, що це такий досить суттєвий. Це якраз пов'язано з тим, що американці розуміють, ми ніколи не погодимося на юридичне визнання, і європейці це не погодяться на це. Тому от вони запропонували, на їх думку, це такий компромісний варіант. Лише 3 регіони, лише фактично визнання. Але це теж небезпечний прецедент. Тому в територіальному питанні глухий кут. Я просто не бачу можливості для суміснення позиції України-Росії саме в територіальному питанні. Тому українська сторона в подальших переговорах буде активно боротися разом з нашими європейськими партнерами за те, щоб не було постановки питання про визнання Криму російським.
А чи можливе припинення війни, ось як сказав пан Стефанчук, без повернення Криму під контроль України? Як ви вважаєте, що це може означати? Ну, це, я б сказав, така політико-філософська оцінка ситуації. Ну, вона відображає нашу стратегічну позицію, яка зафіксована в формулі миру президента Зеленського. Це ще позиція, яка була оприлюднена в листопаді 2022 року. Ми не будемо визнавати жодну окуповану, тим більше анексовану українську територію російськими. А з Криму все почалося, і популярна точка зору, і в політичних, і в експертних колах. З Криму все почалося. Ну, мається на увазі анексія Криму ще в березні 2014 року. Спочатку захоплення, потім анексія. Ну, Кримом має закінчитися. Але йдеться про війну в широкому сенсі, про військово-політичний конфлікт між Україною і Росією. От саме це мається на увазі. Що стосується нинішньої повномасштабної війни, то найбільш вірогідний сценарій припинення бойових дій – це припинення вогню вздовж лінії фронту. Можуть бути домовленості з інших питань, от крім територіальних, я це теж припускаю. Тобто може бути така обмежена мирна угода, але головне – припинення вогню. І це буде в ситуації, коли частина окупованих територій українських залишиться під контролем Росії, в тому числі і Крим. Тобто війна в нинішньому вигляді може припинитися і Крим може залишитись під контролем Росії. На жаль, це так. Залишитись на невизначений час. Але протистояння політичне між Україною і Росією, воно залишиться. Багато хто вважає, що війна може відновитися, такий ризик теж буде існувати. Тобто Стефанчук, скоріше за все, мав на увазі не війну нинішню, конкретну війну, а от саме таке глобальне геополітичне і військово-політичне і юридичне протистояння між Україною і Росією, зокрема по темі Криму. Коли буде остаточно вирішена проблема анексії українських територій, от тоді буде нейтралізований нинішній не просто конфлікт, а от саме таке глобальне протистояння між Україною і Росією. І тут я хотіла ще поцікавитися вашою думкою якраз з цього приводу, бо були певні заяви. Наприклад, Верховна представниця ЄС з питань безпеки і зовнішньої політики Кая Каллас говорила про те, що наразі немає ознак того, що Росія готова до припинення вогню. І, як ми пам'ятаємо, Путін нещодавно сказав, що бойові дії в Україні припиняться тоді, коли Збройні сили України залишать контрольовані ними території на Донбасі. І про це ж писав і Американський інститут вивчення війни, що російські чиновники намагаються приховати небажання Кремля іти на компроміс щодо мирної угоди. Якими загалом є перспективи ось цього мирного врегулювання, враховуючи і позицію Росії, і ці заяви, які я щойно зачитала, і враховуючи і позицію України? Чи є взагалі такі перспективи найближчим часом, наприклад? Ну, є перспективи продовження переговорного процесу, який зараз активізувався. А от перспективи припинення війни, на превеликий жаль, абсолютно не визначені. І я згоден з тим, що як мінімум найближчим часом, найближчі місяці, навряд можна очікувати припинення війни. Позиція Росії, враховуючи, зокрема, ситуацію на фронті, де у росіян є, на жаль, певна перевага, нашу внутрішню політичну ситуацію. Позиція Росії така, її озвучив Путін. Тут треба от якраз скоріше на Путіна посилатися, а не на анонімних російських чиновників. Позиція Путіна очевидна. Війна буде продовжуватися. Тому, да, будуть і переговори, але буде і війна. Але рано чи пізно доведеться домовлятися про припинення війни. Однак для цього, щоб домовитись, от, наприклад, про припинення війни по лінії фронту, треба спочатку зупинити російський наступ. Якщо нам це вдасться, тоді можна буде домовлятися через певний час. Якщо це буде стабільне припинення, стабільна лінія фронту на тривалий час, ну як мінімум там півроку. Я кажу приблизно, але так, щоб було очевидно, що все, далі не вдасться росіянам просунутись. Це глухий кут, патова ситуація, і треба домовлятися про припинення вогню. І тоді, да, тоді буде шанс домовлятися про припинення вогню. Якщо ні, ну тоді або війна буде продовжуватися, або нам доведеться домовлятися про припинення війни з певними поступками. На жаль, такий сценарій теж актуальний, і американці тиснуть саме з такими пропозиціями. Дякую вам, дякую, що змогли сьогодні до нас долучитися. Володимир Фесенко, політолог і політичний консультант, був з нами на зв'язку.
Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. А ми продовжуємо говорити про те, яке місце посідає Крим у перемовинах. І до нашого ефіру долучається наразі пан Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Рефате ага, вітаю вас. Доброго дня всім. І ми вже сьогодні говорили про те, що з одного боку Крим згадується у 28 пунктах, вимагається, щоправда, визнання його де-факто російським, але з іншого лунають заяви, і, зокрема, така заява була останнього тижня від пана Стефанчука, про те, що війна не закінчиться, поки Крим не повернеться під контроль України. На вашу думку, який сценарій є найбільш імовірним на тлі таких заяв? Ну, давайте будемо говорити, що на сьогодні є дуже чіткі три формули в цих багатьох варіантах мирних планів. Це українська формула. Вона передбачає те, що територія Криму має бути повернута під контроль України. І, або принаймні це може бути таке вже абсолютно вже такий не компроміс, а вимушене, що територія Криму щодо Криму має обговорюватися на умові міжнародного права. Це одне і те, що Крим – це є частина української території. Це позиція України. Тут абсолютно протилежна позиція Російської Федерації. Російська формула говорить про те, що Крим вже, як і інші окуповані території, є такими, які включені до складу Росії, і вони відкидають будь-які інші варіанти. Позиція Сполучених Штатів Америки, яка в різних варіаціях лунає і лунала під час цих спілкувань. Це, якщо її спростити, то вона виходить з того, що Крим має бути де-юре визнаний російською територією. В деяких варіантах де-факто визнаний російською територією, але такий варіант абсолютно категорично відкидається українською державою, і абсолютно це правильно. Рефате ага, а якщо буде досягнуто припинення вогню, наприклад, у межах мирного врегулювання, і Крим залишиться надалі в окупації, чим це йому загрожує? На вашу думку, якими можуть бути основні наслідки? Дивіться, Крим же це не лише територія. Так, це невіддільна частина української держави, але це не просто такий, знаєте, клаптик на карті. Це земля корінного кримськотатарського народу, бо він, цей народ, там сформувався. І подальша тривалість російської окупації означатиме те, що Москва нарешті остаточно позбудеться кримських татар. І те, що не вдалося здійснити Сталіну, виселивши кримських татар, і півстоліття кримські татари знаходилися у вигнанні, тепер буде завершувати Путін. І тому ми абсолютно не хочемо і не будемо обговорювати будь-які варіанти, які пов'язані з тим, що Росія продовжуватиме контролювати ситуацію в Криму. Але це наша позиція. Ситуація може статися так, що воно буде Росія здійснювати контроль. І тому ми маємо зараз всім міжнародній спільноті, всім нашим партнерам пояснювати наслідки і для України, і для кримських татар, і головне ще, щоб нас зрозуміли, для глобального миру, що продовження російської окупації Криму, це означатиме про те, що Росія залишає за собою плацдарм для подальшої експансії. Чорноморське, Чорне і Середземноморський простір, країни НАТО, Болгарія, Румунія, Туреччина. Це подальший контроль над Туреччиною, над Грузією. Отже, Крим – це ще і як механізм і для того, щоб Росія подальше продовжувала війни проти своїх сусідів.
Рефат Ага, ми сьогодні вже також згадували про те, що у цих 28 пунктах, які є у мирному плані, так званому, там передбачається визнання Криму, Донеччини, Луганщини де-факто російськими, і обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Це знову ж таки, якщо цей мирний план буде в подальшому якось узгоджений і ухвалений, і впроваджений в життя. Тобто це окреме питання. Але моє питання стосується того, а взагалі як боротися за Крим, якщо обидві сторони будуть зобов'язані не змінювати кордони силою, тобто на якийсь час буде ця ситуація заморожена, і взагалі, коли з'явиться можливість повернути Крим за таких умов? По-перше, не треба підписувати будь-який договір, де де-факто ця територія буде визнаватися російською. Цього не можна робити, абсолютно. Я не пам'ятаю новітньої історії таких угод між державами. Я розумію, що де-факто такі ситуації створювалися і вони зберігалися десятиліттями. Скажімо, після Другої світової війни все те, що стосується Балтійських держав. Вони були окуповані Радянським Союзом, а не всі країни, але в першу чергу Сполучені Штати Америки і низка інших держав, вони не визнавали цю окупацію і вважали ці країни і далі незалежними. Але для того, щоб вони насправді відновили свою незалежність, знадобилося майже 50 років. Щодо нашої ситуації, ми просто 50 років або десятки років, нас там нікого не залишиться. Вони абсолютно поміняють населення Криму, вони вичавлять всіх кримських татар, етнічних українців, поселять своїх громадян, і вони закриють будь-яку можливість повернути нашу територію. Ви запитуєте, які ж тоді можуть бути наші дії, щоб звільнити ці території? Переконувати далі наших партнерів, спиратися на їхню підтримку. Ми тільки що повернулися з 4-го парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи. Понад 70 учасників цієї Кримської платформи. І, знаєте, всі виступи голів парламентів країн-учасників Міжнародної Кримської платформи, вони всі були абсолютно синхронні, що європейські країни, і не лише європейські країни, учасники Кримської платформи, будуть підтримувати Україну, поки Україна не відновить свою територіальну цілісність. Я думаю, що така позиція, вона абсолютно буде домінувати світові, що не можна порушувати існуючі кордони силою, і якщо десь якісь сучасне керівництво Сполучених Штатів, скажімо, президент Трамп буде все зводити до того, що він, не Конгрес, Сполучених Штатів також ніколи цього не підтримує. Нам треба стояти на тому, щоб у світові не було жодних таких помітних зрушень на те, що можна визнавати право сили. І я зараз бачу, що всі не просто тенденції, ситуація така, що нахабні силові дії Росії щодо привласнення чужих територій, вони абсолютно ніким не будуть підтримуватися, за виключенням окремих політиків. Політики приходять і уходять, але позиції країн залишаться, і тому ми продовжуємо боротьбу за повернення наших окупованих територій: Крим, Донбас, Херсонська область, Запорізька область. Дякуємо вам, дякуємо за вашу думку і що змогли долучитися до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.